Назад до України повернулися двоє капітанів – Ігор Дзюбак і Богдан Марцонь. Вони були викрадені спецслужбами Російської Федерації торік у жовтні на Сумщині під час моніторингу ділянки держкордону. У Росії нашим прикордонникам загрожувало до 6 років ув'язнення. 26 лютого затриманих перевели з Москви до Брянська. Обмін відбувся на кордоні у Харківській області. Україна в цілому і безпосередньо Державна прикордонна служба своїх бранців не кидають. Тому що це дуже хвилюючий момент як для самих хлопців, так і для всіх тих, хто безпосередньо приймав участь в цих дуже складних перемовинах з країною-агресором. Обміняли українців на російських військовослужбовців Владимира Кузнєцова та Аскара Кулуба. Їх на березі Перекопської затоки 30 червня 2017 року затримали прикордонники Херсонського загону. Тоді під час допиту військові Російської Федерації розповіли, що виконували роль умовних порушників кордону під час навчань, але збилися з маршруту. Перемовини щодо повернення українських прикордонників тривали з літа на найвищому рівні. Хочу дуже від нас двох подякувати пану президенту, голові Державної прикордонної служби, всім прикордонникам українським, які не були байдужими, українцям всім, друзям, знайомим, тим людям, які ми навіть, мабуть, не знаємо, але вони нас підтримували, завжди допомагали. З пункту пропуску Гоптівка прикордонники поїхали до головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України. На них чекає місячна реабілітація.